Як нова копійка? У Дніпрі в амбулаторії, що на Шевченка 6А, завершили ремонт на другому поверсі. Нова підлога, стеля, двері та комунікації. Все для комфорту пацієнтів та працівників. Медзаклад після оновлення бачила й наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Фатіма вже 20 років звертається до амбулаторії, що на вулиці Шевченка. Обстежується і сама, і лікувала дітей. Розповідає, умови тут були далекі від ідеалу. Тепер же приміщення після ремонту, каже, радує око. А чекати черги на прийом у медзакладі стало зручніше. До цього були стіни обшарпані, лінолеум порваний. Останній рік дуже швидко все перевели в чоловічий вид, так сказати. Все красиво, чисто. Последнее время как бы все оперативно сделали ремонт, все очень хорошо, на должном уровне. На ремонт з нетерпінням чекали й медпрацівники. Будівлі майже півстоліття, і за цей час її жодного разу капітально не ремонтували, каже завідувачка амбулаторії Ірина Левченко. Допомозі пацієнтам у закладі присвятила 35 років. І про проблеми приміщення знає не з чуток. Тепер, каже, тут всі ресурси для комфортної праці. Дуже потребувалося роботи по комунікаціям, каналізаційні. І водопроводні роботи тих не проводились ніколи. У нас завжди були затоплені ліфтові шахти, каналізація постійно у нас затикала. І кожен день майже робили ремонт латочний водопроводним трубам. Наразі амбулаторія номер 3, що на базі 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги, обслуговує понад 13 тисяч пацієнтів. Ремонт тут розпочали ще в червні, і вже за 4 місяці підрядники замінили комунікації на другому поверсі, оновили стіни і підлогу. Кошти за програмою співфінансування. З міського бюджету на нього витратили 769 тисяч гривень, а НСЗУ на оновлення виділила 200 тисяч гривень. Встановлені нові металопластикові двері. Спеціально для людей з інвалідністю, вони предназначені згідно ДБНів. Також була проведена повна шпаклівка стін пенобетоном. Стан був жахливий цих стін. Також був встановлений, оновлена стеля Армстронг з підводкою нової проводки. А також було замінено 38 дверей до кабінетів лікарів загальної практики. У 2020 році вже осучаснили перший поверх медзакладу. Наразі подали заявку на ремонт 3-го поверху на наступний 2022 рік. Крім того, планують укріпити і утеплити стіни будівлі, замінити дах та змонтувати водостічну систему. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».